Шарль Бодлер, вечорова гармонія. Вечірний час прийшов. На кожній стебелині вже квіти куряться, немов кадильний дим, і звуки, й пахощі в повітрі голубім, Меланхолійний вальс, кружіння в млості дивні. Вже квіти куряться, немов кадильний дим. Ридає скрипка десь, як серце в самотині, Меланхолійний вальс. Кружіння й млості дивні, сумна краса небес, вспокої віковім. Риднає скрипка десь, як серце в самотині, зненавидівши те, що чорним звуть нічим, сумна краса небес, в спокої віковім, пірнуло сонце в кров, що застигає в сині, зненавидівши те, що чорним звуть нічим, шукає серце в тих, в минулій світлій днині пірнуло сонце в кров, що застигає в сині, а слід горить в мені потиром золотим.